Андрію, сьогодні ми вам відправляємо музикальний гуманітарний вантаж. Ви знали про це? Ну, я в Фейсбуці дивився, я в курсі, що хлопчики, дівчатка. Від звістки, що нова гітара невдовзі проїде на передову, Андрієві бракне слів. Досвідчений музикант боронить Україну з 2014-го. На фронті з інструментом жодного дня не розлучався, допоки росіяни не знищили. Була в кразі, і краз попав під град. Що краз, раз... Друзі з Кропивницького вирішили, що не гоже музикантові бути без інструмента. Скинулися грошима і пішли до музичного магазину. Скидалися в цю скарбничку наші такі досвідчені представники того ще кіровоградського рок-клубу кінця 80-х, початку 90-х років. Найдальший грошовий переказ був із Токіо, з Японії. Перепробували чи не весь асортимент. Дуже добре, дуже добре. Гарний інструмент. Чудово звучить, дуже зручний, мені подобається. Ще хочемо так комплектувати у подарунок комплект струн для неї, і тому що струн мало не буває. Отримали чималу знижку і подарунок, та хучіж до волонтерів, аби доправити інструмент. Тут, попри повітряну тривогу, кипить робота. Мікроавтобус завантажують харчами, медикаментами, спорядженням для військових на фронт. Тоді стараємося швидше. А як сирена гуде? Нікуди не їдемо, нікуди не йдемо, нема куди. Ці кропивницькі волонтери армійцям допомагають 9-й рік поспіль, але гітару на фронт вестимуть уперше. Координати у вас є? Дуже просимо. Там хлопці чекають, сидять без музики. Да, ну якщо їм не вистачає лише музики, кажу, що не вистачає. І це допоможе перемозі, то з радістю передам. Тим часом Андрій вже готує репертуар. А без гітари дуже, дуже важко. В мене ж є ще свої пісні. Є пісні моїх товаришів, а там все одно буде щось прилітати, не буде прилітати, воно нормально. А друзі чекають, що невдовзі Андрій повернеться і дасть концерт у Кропивницькому. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвін, дзвін, дзвін. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.